На полицях Луцького гіпермаркету помітили посуд від російської акторки та ведучої кулінарних шоу Юлії Висоцької. Фото опублікував у Фейсбук-спільноті Теревені Пролуцьк лучанин Віктор Токарчук 12 квітня ввечері. Відомо, що цей посуд бренду Вілмакс. Обличчя Салатниць в там, -там» рашистка Висоцька. Написав обурений лучанин. Наразі невідомо чи адміністрація гіпермаркету відреагувала на цю, так би мовити, знахід колучанина на їхніх полицях.